Олександр Петровський вже декілька місяців поспіль знімає на камеру волонтерів, які у маршрутках збирають кошти на різні потреби. Ось, до прикладу, дівчина, представниця Львівського фонду «Люди сильні духом», просить допомоги фінансово хворій дитині. Проте, коли Олександр попросив у неї ряд нотаріально завірених документів, що підтверджують її право на збір коштів, дівчина не змогла їх надати, як і представитись взагалі. Ти хто така взагалі? Вас трохи не цікавить, хто я така. Документи ти мені взагалі потрібно. Повнолітня? Ні, я не повнолітня, в мене є дозвіл від батьків. А ось відео зняте у Львові місцевими активістами. Тут та сама дівчина знову збирає кошти, тільки каже вже, що дозвіл від батьків їй не потрібен, адже вона сирота. Зараз їхнім батькам треба позвонити, хай приїжджають, хочу, вони повнолітніх забирають. Так? То батьків точно не подзвонити. Давайте тоді, а скільки треба доплатити? Зрештою, дискусія маршрутці закінчується сльозами. Неповнолітня, без документів, збирає на якийсь фонд, невідомо на який, не в Рівненській області. До дівчини домахаєтеся за всяку фігню. Видно було, що вона сама не місцева, тобто вона не може волонтерствувати, їй треба за щось приїхати, за щось поїсти, десь жити і так далі. Тобто вона вже не є волонтером, вона знаходиться на роботі. А ось цей волонтер з фонду «Батьківщина» збирає гроші на реабілітаційний центр для дітей, що має відкритись у Львові. Загалом потрібно їм 150 тисяч гривень. Скажи, ваша організація сама відкриває цей центр? Ні, буде відкривати товариство «Довіра». Це батьки хворих діток, буде наліз товариство «Довіра» буде відкривати. Розуміло. А 150 тисяч на що піде? На ремонт, тут є в нас кошторис, внутрішні роботи. У хлопця є при собі всі необхідні документи, тому люди щедро жертвують на хворих дітей. Проте Олександра зацікавило, скільки цих коштів перераховано на центр. Ось фрагмент телефонної розмови з керівником центру. Як виявилось, за декілька місяців збору пожертв волонтери їм перерахували лише декілька тисяч гривень. Вони мені дали всі чеки, що вони мені вислали. Деньги. Там виходить около 6, наверное, тисяч. За все це время. Проте згодом жінка додала, що волонтери також пообіцяли дати кошти для поїздки дітей в Одесу на море. За словами директорки, вона вдячна за будь-яку допомогу, а контролювати, скільки реально збирають гроші волонтери, вона не хоче. Як стверджує Олександр, здійснити такий контроль дуже складно. Коли я попросив цього хлопця деякі документи і так далі, я почав розпитувати його. Між іншим, запитав, де вони звітуються, чи є в них сайт, на якому вони звітуються. Цей хлопець спочатку зам'явся, потім подзвонив до свого директора, тобто волонтер не знає назву свого фонду, сайту свого фонду. Він подзвонив, директор мене завірив, що вся звітність є на сайті, дав назву, я зайшов в інтернет одразу в маршрутці, а там пусто. Тобто ніякої звітності, ніякої навіть інформації про те, кому вони збирають, не було абсолютно. Тільки телефони і назва фонду, і все. Це вже недобросовісно, як мінімум. Як з'ясували активісти громадського руху «Народний контроль Рівненщини», що відправляли інформаційні запити в місцеве управління транспорту та зв'язку, ці два немісцеві фонди навіть не погодили свою роботу по збору коштів в маршрутках з Рівненським управлінням транспорту та зв'язку. Зрештою, давати пожертву чи ні – це особистий вибір кожного. Проте, якщо у вас виникають якісь сумніви, не соромтесь попросити у волонтерів відповідні документи. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.